Напрямки є, доріг немає, так кажуть жителі Колочави про тутешні автошляхи. Дорожнє полотно вкрите ямами та вибоїнами. Така ж ситуація і в сусідніх населених пунктах. Ми тут, що люди добираються на роботу в Лишану по 12 кілометрів, і така сама проблематична нас дорогатися до Буштина фактично. По півтора години до Драгова йду, туди 20 і ще місць кілометрів, півтора години. Велике будівництво автошляху Синевир-Колочава-Буштино розпочалось з села Дулово ще торік. Однак до села Колочава дорожники не дійшли. Дорога Синевир-Колочава-Буштино на даний час знаходиться в дуже поганому стані. Взагалі, як мені відомо, її поділили, протяжність її майже 45 кілометрів, але вона поділена для участі в торгах на три лоти в межах колишнього Міжільського району, в межах Хуського району та Тячиського району. В межах нашого району на території теперішніх двох територіальних громад її протяжність 17,6 кілометра. В межах Колочавської територіальної громади, в межах Синевирської вона відремонтована, в межах Колочавської якраз майже на межі вона зупинилася. Тим часом місцеві добре розуміють, якісні дороги – це перший крок на шляху розвитку громади. А тут велику ставку роблять на туризм. Дуже важлива артерія для нас, котра нам без доступу дає доступ до артерії транспортної основної Мукачево-Львів-Рогатин та без перевалів. Тому що якщо відремонтована з боку Київ-Чоп траси, так, то тут до нас доступ важкий для транспортного, для грузового особливо транспорту. З цього боку нас доступ легкий, але немає, на превеликий жаль, дороги. Вона в жалюгідному стані. Якісне асфальтове покриття закінчується на виїзді з села Синевир. Вже далі у селі Негровець ситуація катастрофічна. Ще донедавна одна з найгірших ділянок дороги була ось тут, на цьому мосту у селі Негровець. Тиждень тому у ямах тут застрягла автівка швидкої допомоги. Однак зараз, як бачимо, усі вибоїни підсипані щебенем. Після того, як на мосту застрягла швидка, з області сюди прислали грейдер та привезли щебінь. Вибоїни засипали та розрівняли. Однак, за словами місцевих, це лише тимчасове вирішення проблеми. Ями були настільки глибокі, що машина з малою платформою просто не мала шансу там проїхати. Могла або загубити піддон, або вихлопну трубу загубити. Були де такі участки з ямами, що просто падала на дно і могла не звідти не вийти. Тутешні кажуть, якісні дороги – не лише питання престижу, адже нерідко на кону чиїсь життя. Хай мені хтось і скаже, як може швидка допомога із пацієнтом, у якого буде інсульт, інфаркт або різна така гостра захворюваність, довести того пацієнта вчасно до Хуської опорної лікарні, коли там автомобіль швидкої допомоги більше як 40 кілометрів в час, він просто не розвине скорість. То буде так, десь 3-4, а може 5 годин їзди. Зараз місцеві жителі сподіваються, щойно зійде сніг, автошлях нарешті почнуть ремонтувати, а разом з цим і зникне значна частина проблемних питань.